Вітаю, слава Україні. На огляді відносно нова модель, називається Відриб PF878. Модель називається Wing, якщо простому, по-простому, якщо правильно, то ВН крило. Назва модель випущена в трьох варіантах. У мене вони представлені усі: чорний, сірий і оранжевий. Ну, так як вони повністю ідентичні, я буду показувати, ну, на середньому, мабуть, сильно яркий не буду показувати, щоб було зрозуміліше. От такий ножичок. Покажу зразу. Дизайнер Девід Чен, щоб було зрозуміло. Стіль і його, і трошки він уже більш вичурно зробив. Раніше він хоч і вичурно, але близько до класики. Тут уже трошки з такими прогибами. Рукоять G10, 3D обробка і насічка така продольна для кращого утримання. Все нормально. Отвір для темляка, невеличкий безпейсер з насічками. Протилежна сторона аналогічна. Кліпса стальна. Такої середньої жорсткості буде тримати дуже гарно, навіть чуть вище, ніж середньої. Але відгибається все добре. Клин строго по центру, ось вам у нас підшипник. Відкривається заплавник, це кліпер. Відкриття ідеальне, закриття теж все дуже добре. Лайнер лук, лайнер заходить повністю. Запаса більш ніж достатньо, 2/3 десь приблизно. Лайнери облегшені, вага ножа 143 грама, баланс ось такий, ну майже ідеальний в хваті. До речі, дуже зручний в хваті з рахунку цього прогиба. Тут в ладонь він ложиться дуже гарно. Ніжний маленький, хоч і, ну скажімо так, великий ЄДСІшник. Насічки якраз норма так, так хороші, цепки, нормальні. Все добре. Чойл такий. З обережністю нормальний, можна користуватися. Хоча нормальний, можна користуватися. Все дуже добре. Так, клин. На клинку у нас так указана тут модель плюс сталь D2. Сатін поперечний, високий. Ну, майже зверху. Тут просто дизайнерські ізиски, так. З самого верху сатін. Симетрично, акуратненько, що спуски, що зведення. Такий мощний ножичок, я б сказав. Товщина рукояті майже 16 мм, 15,9. Товщина клина 4,2 в основі. Тут біля осьового. Далі, як бачите, обробка йде. Знято багато металу, тому далі все нормально. Зведення 0,35-0,4. Такий різак получився, мощний різак. Так, різкість кудись ділася. Так, по габаритам. Загальна довжина, зараз виставлю, 22 см, 220 мм. І длина клину 9 см, 9,1 см. Отакий ніж вітер, тобто не вітер, крило, вибачте. Таке крило, трохи смахує ця рукоять на крило. Ніж якісний, як все від риб. Дуже висока якість і дуже непоганий дизайн. Цікавий. Рекомендую.